Всіх вітаю. Невизначений інтеграл, інтегрування ірраціональних функцій, метод підстановки. У попередніх відео ми вже інтегрували ірраціональні функції. Нагадаю ці теми, деякі приклади. Можете робити паузи, повторити цей матеріал. Наприклад, це була тема властивості інтегрування таблиці основних інтегралів. Також в темі внесення множника під знак диференціалу ми теж інтегрували ірраціональні функції. У методі підстановки у першій частині. У цьому відео ми продовжуємо використовувати метод підстановки, тільки вже з іншими виразами. Наприклад, зараз у вас на екрані 3 квадратних корені, і в першому, наприклад, підкореневий вираз а в квадраті відняти х в квадраті, в другому навпаки х в квадраті відняти а в квадраті, і підкореневий вираз третього це а в квадраті додати х в квадраті. І відповідно буде використовуватись для кожного своя підстановка червоним кольором. У першому випадку х дорівнює а синус t, в другому х дорівнює а поділити на синус t, і в третьому х дорівнює а тангенс t. Наприклад, 15 завдання, інтеграл х dx поділити на 5 додати корінь квадратний з 4 відняти х в квадраті. 4 – це а в квадраті, тобто а – це 2. Тому використовуємо підстановку х дорівнює 2 синус t. Відповідно до х це ми знаходимо похідну від 2 синус t і множимо на dt. У нас вийде 2 косинус t dt. Підставляємо замість х 2 синус t, замість dx 2 косинус t dt. Далі числовий множник виносимо за знак інтегралу. Підкореневий вираз перетворюємо. Це тригонометрична формула. 4 косинус в квадраті t. Ми знаходимо корінь цього вираза, корінь квадратний, виходить 2 косинус t. Синус t вносимо під знак диференціалу у вигляді мінус косинус t. Мінус зразу пишемо перед інтегралом. Таким чином у нас змінюється змінна. У нас косинус t – це змінна. Запишемо її як z. У знаменнику двійку винесемо за дужки, тобто за інтеграл ми винесемо 1/2. Далі застосуємо прийом, коли ми додаємо, віднімаємо те саме число в чисельнику, щоб потім поділити почленно доданки чисельника на знаменник, щоб застосувати формули таблиці основних інтегралів. Z ми замінюємо на косинус t, тобто повертаємося до змінної t. Змінну t замінюємо на арксинус х поділити на 2, тобто від змінної t повертаємося до змінної х. У нас у виразі скрізь фігурує арксинус х поділити на 2. Тобто кут, синус якого знаходиться як х поділити на 2. Х протилежний катет, 2 – це гіпотенуза. За теоремою Піфагора знаходимо інший катет, і у виразі фігурує косинус цього кута. Пишемо цей косинус як відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Таким чином, ми знайшли даний інтеграл. Єдине, що ще виконаємо певні спрощення. П'ять логарифм натуральний з 0,5 додати це можна об'єднати в одну константу. Приклад 15 – це той самий приклад. Хочу продемонструвати ще один спосіб знаходження цього інтегралу. Ми спочатку могли х внести в середину диференціалу, х в квадраті поділити на 2, х в квадраті замінити на t, отримати інтеграл, в якому корінь квадратний з 4 відняти t замінити на z.
Після чого знову повернутися до змінної t, а від змінної t повернутися до змінної x. Завдання 16. Це той випадок, коли ми х замінюємо на а поділити на синус t. У нашому випадку на 3 поділити на синус t. Де х – це похідна від виразу 3 поділити на синус t. Де зовнішня функція – це 1 поділити на х. Похідна виразу 1 поділити на х – це мінус 1 поділити на х квадраті. Після чого ми множимо похідну зовнішньої функції на похідну внутрішню, тобто на похідну синуса t, а саме на косинус t. Замінюємо х на відповідний вираз dx. І тепер спрощуємо те, що у нас вийшло. А саме, у підкореневому виразі можна звести до спільного знаменника, 9 винести за дужкою, корінь квадратний з косинус квадраті t поділити на синус квадраті t написати просто як дріб косинус t поділити на синус t. Спростити відповідні тригонометричні вирази. У чисельнику записати косинус квадраті t за допомогою тригонометричної формули, як 1 відняти синус квадраті t, потім почленно доданки чисельника поділити на знаменник і до кожного доданку під інтегрального виразу застосувати формулу таблиці основних інтегралів. Далі t замінити на арксинус 3 поділити на х. Тоді буде фігурувати скрізь арксинус 3 поділити на х. Тобто кут, синус якого 3 ділять на х. Тобто 3 – це протилежний катет, х – гіпотенуза. За теоремою Піфагора знаходимо інший катет, і нам потрібно котангенс цього кута. Тобто ми ділимо прилеглий катет на протилежний. Таким чином розв'язали це завдання. І ще один приклад, остання схема, коли ми х замінюємо на а тангенс t. У нашому випадку а – це 5. Замінили х, замінили dx і дивимося, що можна спростити. Спрощення у нас вийде тоді, коли ми тангенс замінимо на синус поділити на косинус. Після чого під коренем зведемо до спільного знаменника. У нас в чисельнику вийде синус квадраті t додати косинус квадраті t, тобто одиниця. Добудемо корінь квадратний з виразу 1 поділити на косинус квадраті t, а також ділення на цей дріб замінимо на множення на обернений. Косинус t внесемо під знак диференціалу у вигляді синуса t. Якщо ми синус t замінимо на іншу зміну, наприклад, y, у нас вийшов інтеграл dy поділити на y в квадраті. Тобто в нас зміна в степені мінус 2. За відповідною формулою таблиці основних інтегралів у нас вийде зміна в мінус першому степені поділити на мінус 1. Далі t ми замінимо на арктангенс х поділити на 5. Арктангенс х поділити на 5 – це кут, тангенс якого х, протилежний катет, ділять на прилеглий катет на 5. За теоремою Піфагора знайдемо гіпотенузу, і нам потрібно синус цього кута. Тобто нам треба дріб, де ми будемо протилежний катет ділити на гіпотенузу. Ось таким чином знайшли і це завдання. Переходимо до наступних підстановок. Якщо в нас є корені квадратні з квадратних тричленів, то в першу чергу ми дивимося на коефіцієнт біля х квадраті. Це четверта заміна. Якщо він додатній, то ми корінь замінюємо на t плюс-мінус х корінь з а. Плюс-мінус – це як вибір для нас. Ми дивимося на умову і аналізуємо, що для нас краще. Чи вираз t додати х корінь з а, чи вираз t відняти х корінь з а. Тобто, що дає більше спрощення. Якщо ж біля х квадрата а від'ємне число, то тоді ми перевіряємо
П'ятий варіант підстановки. А саме, ми дивимося на вільний член. Це, якщо він додатній, то ми застосовуємо заміну. Ми корінь квадратний з квадратного тричлена замінюємо на tx плюс-мінус корінь c. Якщо ж і вільний член від'ємний, то шостий варіант підстановки – це ми перевіряємо, який там дискримінант. Якщо дискримінант більше нуля, то ми замінюємо наш корінь на t помножене на х відняти х нульове, де х нульове – це корінь цього квадратного тричлена, який знаходиться під коренем. Приклад. Звертаємо увагу на квадратний тричлен під коренем. Біля х в квадраті одиниця, тобто додатнє число. Ми можемо застосувати четверту підстановку. А саме, t плюс-мінус х корінь а. А у нас одиниця. Тобто фактично це у нас t додати х чи t відняти х. Дивимося на знаменник. На що нам краще замінити корінь? Звичайно, t відняти х, тому що х мінус х скоротиться. Якби у нас був випадок, коли у нас замість плюса був би мінус, то тоді краще нам би було б замінити на t додати х. Вийде ось так в дужках, і х, і мінус х знову скоротяться. Вияснили, на що ми замінюємо наш корінь, на t відняти х. Тепер завдання виразити х через t. Зліва і справа вираз піднесемо до квадрату. Далі бачимо, що зліва і справа х квадрат скорочується. Згрупуємо доданки з х винесемо за дужки і запишемо, що х – це дріб dx. Це похідна від дробу. Замінюємо корінь на t відняти х. Х так і залишаємо в знаменнику, а dx замінюємо на відповідний вираз. Ось що у нас вийшло. Спрощуємо цей вираз. Підінтегральна функція дріб. Ми його записуємо як суму найпростіших. До кожного доданка ми застосовуємо таблицю інтегралів. Потім від t повертаємося до х. Ось таким чином знаходимо такий інтеграл. Ще одна підстановка. Найчастіше вона так зустрічається. Я пропоную наступний варіант. Приклад. Розставимо nmp, вірніше запишемо значення nmp. У цьому прикладі m мінус 1 друга, n 1 четверта, p 1 третя. Тому можемо застосувати ось таку заміну, тобто корінь замінити на t. Тепер виразимо х через t, тобто піднесемо зліва і справа до куба, одиничку перенесемо, х дорівнює вираз, що вийшов в четвертому степені, і знайдемо dx як похідну від цього виразу на dt. Замінимо корінь на t, dx на відповідний вираз, і х теж на вираз, який у нас був в ході розв'язування в дужках. Корінь квадратний з виразу в четвертому степені, звичайно, скорочується. Цей вираз вже буде просто в квадраті. Далі чисельник, знаменник теж скоротимо на відповідний вираз. Розкриємо дужки. До кожного доданка застосуємо таблицю основних інтегралів. І знову від t перейдемо до змінної х, замінивши t на відповідний корінь. Таким чином отримаємо відповідь. Ще приклад. Випишемо nmp. Перевіримо, чи m додати 1 поділити на n ціле число. У цьому випадку вийшло 1 четверта. Тоді перевіряємо, чи є цілим числом m додати 1 поділити на n додати p. Так, це ціле число. Тоді замінюємо наш корінь на xt. Виразимо х через t. Піднесемо зліва і справа до четвертого степеня. Згрупуємо доданки з х. Виразимо х. Це буде t в четвертому відняти 1 в степені мінус 1 четверта. Знайдемо dx як похідну від цього виразу, помножену на dt. Підставимо замість кореня tx.
Замість dx теж відповідний вираз. Х в дужках теж знаходимо заміну. Чисельник і знаменник скорочуємо. Знаменник розписуємо як добуток простих множників для того, щоб розкласти наш підінтегральний вираз дріб на найпростіші. Після чого для кожного доданка застосовуємо формулу табличного інтегралу. Там, де зелений колір, це вже спрощений варіант. Пропущений там крок – це 1 поділити на t додати 1. Первісна цього виразу – це логарифм натуральний модуль від t додати 1. Відняти логарифм натуральний від модуля, де підмодулевий вираз t відняти 1. Тобто там виходить різниця логарифмів, яку ми потім записали як один логарифм, а підлогарифмічні вирази поділили. Далі знову переходимо до х, тобто t замінюємо на відповідний вираз. Ось таким чином розв'язуємо таке завдання. На сьогодні все. Бажаю всім успіху у навчанні.